Всім привіт! Мене звати Саша Філіп, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні в мене буде огляд матеріалів, які я придбала в турецькому онлайн-магазині. Його назву я залишу в описі під відео, якщо раптом ви в Туреччині і вам це знадобиться. Ну а для всіх інших це просто огляд матеріалів, які існують на світовому ринку. Я думаю, що вони є скрізь в будь-якій країні, просто треба шукати. Ну, розпочну я з декількох видів намистин і далі перейду до фурнітури. В основному в мене сьогодні кільця, підвісочки, ну і декілька намистин. Ну от з таких яскравих варіантів намистинок я придбала отаку от лаву. Кольори у мене мідь та срібло. Як бачите, в двох варіантах такі гламурна мідь і срібло, і антична мідь і срібло. Якось так впав мій вибір. Не знаю, чому я саме вибрала цю отаку от яскравезну мідь. Я взагалі з мідного кольору фурнітури дуже рідко, вкрай рідко роблю прикраси. Але вже декілька намистин я звідси взяла. Хто дивився моє попереднє відео з такою неоднозначною прикрасою, ну як неоднозначною, відгуки на неї були неоднозначні. Хтось був вражений, а хтось розчарований. Так буває, це творчість. І хочеться не повторюватися, робити щось новеньке, щось інакше. Ну от, власне, отаку лаву я там використала. Хто не подивився, ще подивіться. А отаку от срібну, ну, яскрава вона взяла. Ну, а ці, ви бачите, зовсім іншого характеру. Хоча сама лава, звісно, однакова. Просто покриття різне. Ця, мені здається, більше підійде для якихось етнічних прикрас, для таких спокійніших варіантів. От. Це що стосується лави. Далі взяла я намистинки, щось на кшталт бісеру, але не бісер. Вони тут називаються афганські намистинки. Я не знаю, як вони називаються у нас, яка аналогічна назва. Ну, я думаю, що ви, якщо їх бачили, ви їх впізнаєте. Якщо ви знаєте, як вони називаються у нас, напишіть в коментарях, будь ласка, мені теж цікаво. Тут вони називаються афганські намистинки. Це не скло, то, як ви знаєте, якщо бісер, то це скло, а це вони крупніші, ніж бісер, вони такі циліндричні. Але ці циліндрики в цих афганських намистинках теж бувають різної форми. Бувають коротші, такі, більш пузаті такі, та? Бувають видовженіші. Ну от, і вони полімерні, я не знаю, сказала чи ні, не пам'ятаю. Отакі от червоні взяла базові. Базовий колір, мені здається, завжди можна знайти, куди його застосувати. Тут 3 низочки. І взяла отакий от колір блакитно-чорні. Вони, якщо чесно, вам здаються зараз яскравішими. От блакить вам прям дуже яскраво здається. Вони трошки спокійніші. І там були на сайті різні варіанти. Були вони більш такі, де більше блакитного, менше чорного. Мені той варіант більше сподобався, але їх вже не було. От, їх я взяла 5 низочок. Я їх взяла з метою зробити щось багаторядне, якусь багаторядну прикрасу. Можливо, якийсь браслет, можливо, якесь намисто. Знову ж таки, не знаю, мені ось ці кольори здаються дуже симпатичними. Щось таке можна під джинс зробити. Ну, прикраси, які носяться під джинси або під джинсову куртку. Було б непогано. Червоних я теж замовляла 5 низок, але вони закінчилися. Тільки 3 залишилось, тому я от. Там були ще інші варіанти кольорів, ну, але зупинилася я на цих. І з намистин, останнє, що я купила, це бісер, але не бісер, отакий от кольоровий бісер. Такі намистинки теж бувають з різними малюнками. Тобто малюнок однаковий, теж такі полосочки, але в різних кольорах. Бувають такі кольори, як, знаєте, колорадський жук, чорно-оранжеві.
Бувають оці морські кольори, синій, білий, червоний. Бувають багато там різних варіантів, зелений, жовтий. Ну, от мені чогось до душі припали саме ось ці намистинки. Біло-сині. Це моя прям гама кольорів. Синій і білий. Я прям його люблю. Взяла я трошки меншого розміру. Були ось такі, а були трошечки більші. Це, по-моєму, 2 мм, а були ще 3 мм. Ну, от взяла 2 мм. Цей бісер, він не однорідний, не однаковий. Не намистиночка в намистиночку. Такі гуляють. Якісь більші, якісь менші. Тобто різні. Не знаю, з якою метою я взяла. Мені цей матеріал просто видався цікавим. А коли тебе оточує багато цікавого матеріалу, то ідея з'явиться. Так я вважаю. І із намистинок ще в мене є фурнітурні. Ці, я думаю, ви всі знаєте. Я їх називаю, тут вони так називаються, Доріка. Одні крупніші, другі менші. Дуже такі базові, проставочні намистинки. Мені дуже подобається їх якість. Вони дійсно класні. Ну, дійсно, мені подобаються. І от взяла я їх, здається, 2 мм і 1,5 і 2,5, щось таке. Проставочні, ходові, йдуть дуже швидко. В Туреччині срібного кольору не завжди вдається знайти в онлайн-магазинах. Золото навалом, а от з сріблом. Ну, от я натрапила нарешті. Я їх чекала, і от вони з'явились. Я їх швидесенько взяла. Так, ну і далі буду вам показувати різні фурнітурні елементи. І перші фурнітурні елементи, ось такі от намистинки. Я взяла їх 5 штучок, вони поштучно продавалися. Просто пробую подивитися, що це таке, тому що вони виглядали на камеру блискучими, але я боялася, що це буде, таке, знаєте, покриття цього античного срібла. Таке покриття дуже часто темніє. Напевно, воно таке і буде темніти, я не знаю. Поекспериментую. Багато не брала, виглядають симпатично, такі досить важкі, як для таких намистин. Виглядають цікаво, ви бачите, з такими, як вм'ятинками, і в цих вм'ятинках ніби як чорніння, а сама поверхня цих намистинок відполірована. Симпатичні. Сподіваюсь, будуть гарно носитися. Хочеться в це вірити. Подивимось. Такі от намистинки. Далі такі я взяла проставочні. Зараз вже, ще не розпакувала, але вже розумію, що треба було, напевно, брати краще більше, але однакових ось таких. Ці мені щось диски більше подобаються. Тому що ці багатокутні, вони якісь, у них не зовсім ідеальна поверхня. Так, давайте ближче вам покажу, щоб уже була якась предметна розмова. Так, давайте візьмемо ось такі. Хоча блискучі. Вони через пакетик здаються матовими. Зразу так настрій падає. Бо я все ж таки більше люблю такого плану блискучу фурнітуру. Але десь я крізь пакетик бачила, ось, напевно, бачите, такий не зовсім рівне. Це покриття з якимись виїмками. Хоча і не так, щоб і погано. Взяла, по-моєму, я їх 10 взяла. 10 тих і 10 тих. Хоча, звичайно, коли одного виду намистинок більше, багато, то це вигідніше брати. Тому що можеш зразу в одну прикрасу робити. Ці дуже гарні, ці прям я полюбила. Вже симпатичні, дуже. І такі, за розміром мені ці подобаються. Ці, напевно,
8 мм ширина в них, ну, діаметр. Ці теж, скоріш за все, ці або може навіть і 10. А ну, де моя лінійка? Так, навіть 10 мм. Ну, 9, можливо, 9. 9 мм. Я чогось думала, що ці будуть меншими, такі як малесенькі шапочки на намистинках. Ну, все одно, в принципі, задоволена. Не буду придиратися зайвий раз, задоволена. Далі такий от в мене тут ланцюжок надіслали. Боже, позапаковували, позаклеювали. Начебто симпатичний. Мені чого його захотілося взяти, тому що він тонесенький, але з такими блискучими елементами, які будуть, бачите, як виглядати, будуть гарно поблискувати. Але і в той же час можна буде до цих отворів щось причепити, якесь тоненьке кільце. Хоча з цими тоненькими кільцями теж є проблемка, так, вони дуже легко розгинаються, тому що вони тоненькі. І є ризик порвати прикрасу. От. Ну, тим не менш, можливо, це буде просто якийсь допоміжний ряд. Бачите, перекручується у місцях з'єднання цих елементів. Перекручується. Але, в принципі, новий ланцюжок, оце таке є в них. Що після того, як покрили цей ланцюжок, чим вони його там покривають, цим покриттям, лаком чи фарбою, не знаю, воно таке трошки дерев'яне, треба його так розминати. Можливо, це буде окремий ряд з ланцюжка, поєднаний з чимось іще. Можливо, цей ланцюжок буде симпатично виглядати, коли є виріз на спині, і так просто пустити якоюсь такою доріжкою ніжною. Ну, це все в майбутньому, для майбутніх ідей. Ну, а сам ланцюжок ви зрозуміли, який. Наступна позиція, ось такі замочки для сережок. Універсальні, розмір середній, не зовсім такі прям мініатюрки, але, ну, в принципі, ви бачите, і невеличкі. Кільце в них таке є в одній площині з самою швинзою, кільце роз'ємне. І закривається, відкривається досить таки плотно, що мене радує. Прекрасно. Просто прекрасно. Модель базова. Виглядає лаконічно. Сюди можна щось приєднати. Ну, клас. Задоволена. Далі дивіться, які прекрасні намистиночки. От я таких раніше не бачила. Можливо, ви десь бачили? Я не бачила. Гранати. Подивіться. Такі золоті, чудові гранати. Я думаю, що я буду їх використовувати десь в сережках. Ну, надто вони вже такі цікаві, такі з м'ятинами якимись. Ну, прям справжні гранати. Я взяла їх тому 4 штучки на 2 пари сережок. І, скоріш за все, поєднаю з каменним гранатом, звичайно. Можливо, звідси буде звисати якась крапелька або намистиночка одна. Можливо, тут щось буде. Ну, то вже подивимось в процесі. Але отакі от класні, на мою думку, намистинки. І такі досить важкі. Отакі гранатики. Так, і ще взяла ось такі от намистини. Теж вони всі поштучні, тому я їх багато всіх не брала. Взяла просто як на пару сережок одних і других. Одні такі як рамочки в золоті, дуже яскраві, дуже симпатичні, блискучі. Упс, не попала. Отак от одна рамочка кругла. Теж взяла їх з розрахунку, яка вже сказала, на сережки. Ну, щось
Будуть якісь сережки. Можна всерединку вставити намистинку, напевно, 5 мм, можливо, 6, ну, не більше. Скоріш за все, 5. А квадратні рамочки ось такі. Ще, знаєте, є такі швензи зі схожими мотивами. От було б, напевно, ідеально поєднати. В мене, правда, таких нема. На Алі я їх бачила, та й у майстринь інших бачила. Але зараз дуже рідко замовляють з Aliexpress що-небудь. Бо в Туреччину це ну, прям категорично невигідно. Ну, я ж про це вже багато разів розказувала, не буду повторюватись. Замовляю тільки ті позиції, які я не можу знайти тут. Тому я останнім часом так багато вам показую розпаковок саме з турецьких магазинів. От. Ну, а коли буду з Алі, тоді буду вказувати і посилання теж. Далі тут ціла купа в мене підвісочок. Напевно, зараз я це все відкрию і вам покажу. От скільки добра, давайте розбирати, що тут у мене є. У мене є чарівні підвісочки зелені. Є в золоті, є в сріблі. Замовляла я дві таких, але, як завжди, чогось немає. Щось є, чогось немає. З фіолетовими камінчиками. От, прекрасні, прекрасні. Зараз треба їх роздивитися ближче, щоб зрозуміти їх якість. Отаке серденько у мене вже колись було. В комплекті з перлинами я поєднувала, тільки то була підвісочка, а це конектор. Але дуже прекрасно вона виглядала. І якість мені подобалася. І замовляла я знову підвісочку, але її не було. Мені написали власники, що продавці, вірніше, що немає. Давайте ми вам покладемо ось це. Я кажу, ну, кладіть. Дуже лояльний я покупець. Погоджуюсь на всі умови. Так, отакі от чорні підвісочки з емаллю і кубічними циркончиками. Невеличкі, для таких мінімалістичних якихось прикрас. Я взяла з розрахунку одну, ну, для комплекту одну на намисто, другу на браслет. Комплект такий. Ну, це так, як я мислила, коли це замовляла. А що в підсумку вийде, ну, то час покаже. Симпатичні. Далі. Ось така підвісочка. Теж, на мою думку, дуже красива. І, до речі, ну, ціна, ну, нормальна. Якщо брати, наприклад, порівнювати з ціною на AliExpress, і врахувати доставку, і врахувати податок, який би я заплатила за подібну підвісочку, то тут вона мені вийшла в 2 рази дешевше. От. Ну, симпатична. Шкодую, що взяла тільки одну. Але я просто багато всього брала і сума в кінці лякає. Так, далі отакі дві взяла. По-моєму, я замовляла одну сріблі, одну в золоті. Прислали 2 в золоті. Як я вже казала, зі сріблом прям бідася. Не можу зараз зрозуміти, що це з серцем, чи воно недостатньо відполіроване, чи просто треба його протерти. Ага, так, можна протерти, і воно буде, бачите, натирається і блищить. Треба буде їх почистити. Ось це якийсь наліт. Напевно, десь воно у них лежало, пилючкою припало і... Але відчищається це добре. Ну, а сама підвісочка дуже симпатична, на мою думку. Можна прям сюди пустити і сюди. Оригінально. Такі серденька. Так, далі є отакі от 2 підвісочки в срібному кольорі. Я розраховувала... Так, в срібному ж? Наче в срібному. Я їх розраховувала брати на сережки. Тому взяла 2 однакові. Думаю, якраз будуть такі підвісочки на сережки. Ну, але, в принципі, можна так само і на браслетик. Вони такі мініатюрні. І на якийсь чокер під шийку. Знову ж таки, мініатюрні оці підвісочки, їх куди завгодно можна тулити. І в сережки,
Так вони позаду виглядають. І в сережки, і в браслети, і в чокери. Так, отакий метелик. Один у мене схожий лежить ще не використаний, але ще одного взяла. Сподобався дуже. І ціна досить вигідна була на нього, то я і взяла. Симпатичний. Далі ось такі дві однакові. Сподіваюся, однакові. Якщо вони там знов щось не поміняли мені. Підвісочки. Так, дивіться, які прекрасні. Сьогодні моє слово паразит прекрасні. Сьогодні все прекрасне. Подивіться, як сяють ці фіолетові кубічні циркони. Просто шикарно. Клас. Задоволена. Знову ж таки, на браслет, на чокер, намисто. Ну, чокер. Щось таке тоненьке, мініатюрне. І ось ці зелені. Ви знаєте, я досить рідко працюю з зеленим кольором взагалі. Більше у мене щось блакитне, синє, рожеве, та яке завгодно, тільки не зелене. Але вони такі яскраві і такі теж красиві, оце, особливо в срібному кольорі. Хоча в золоті теж. Мені дуже подобається поєднання зеленого із золотим кольором. Симпатичні дуже. І позаду вони отакі. Хорошої якості. Всіма я задоволена. Ніде нічого не поцарапане. Замовляла 2 золотих, 2 срібних, ну, як завжди. Так, і зараз покажу вам останні позиції. І останні на це відео позиції у мене отакі от кільця. Кільця всі нероз'ємні, в золотому кольорі з покриттям. Бачите, зовсім різні. Деякі з якоюсь фактурою, з тисненням, деякі гладенькі, деякі перекручені, такі як переплетені. Ну, от, власне, розпочну з цих крупних. Де моя лінійка? Діаметр, зараз вам їх скажу. Значить, діаметр у них 25 мм. 2,5 см. Нероз'ємні всі ці кільця. І я, чесно кажучи, думала, по-моєму, що вони трошки будуть менші. У мене такі кільця є, але в меншому розмірі, от такого розміру. От. Хоча, якщо я замовила їх тільки 3 штучки, то, напевно, я на щось сподівалась. Думала зробити одне, наприклад, на центральну частину якогось, ну, підвіску якусь придумати, а 2 кільця на сережки, наприклад. Ну, буде видно, але хороші. Меншого розміру у мене такі є, ще раз повторюсь, і я ними дуже задоволена. Далі, отакого плану кільця. Пласкі, без викрутасів, класичні, рівненькі. Тому що зі свого досвіду скажу, що найчастіше мені якраз і треба фурнітура якась така без всяких завитків, тиснень і всього іншого. Хоча така фурнітура теж потрібна, але така мені частіше знадобляється. От. Ну, це особисто для мене. Для вас, звичайно, кожен сам собі дивіться. Тих я так багатенько замовила, тому що класична базова модель нехай буде. Ці менші, давайте ж ці вам скажу розмір. Ці 1,7 мм. Так, а ось ці скільки? 1,2, 12 мм. Маленькі, такі, як косичка, ніби переплетена. Теж можна, якщо робити ланцюжок, якісь плести, так, з намистинками, то гарно так проставляти такого плану кільця. Сподіваюсь, що вони хороші. Ну, написано, що з покриттям, то будемо сподіватися.
Так, і таких я взяла 5 штучок. Рятівні круги, нібито. Такі тут з якимось візерунком. Розмір їх 1,8 сантиметра, 18 міліметрів. Ніби як перекручені якісь гілочки і перев'язані, бачите? Симпатичні. Всього лише 5 штучок взяла, ну, подивимось, куди я їх застосую. Отакі от у мене сьогодні придбання. Всього потрошку. Трошки фурнітури, трошки якихось кілець, трошки підвісочок, трошки намистинок. Таке. Сподіваюся, що вам сподобалася моя розпаковочка, мій огляд. Підписуйтесь на мій канал. Не забувайте поставити лайк цьому відео. Ну, ви знаєте, що треба робити, там дзвіночок. Це все дуже важливо. Дякую вам за увагу. Бажаю вам всього найкращого. На все добре. Бувайте!